Всем привет! Это рубрика «Мисс Парио». Жирик, заспокойся, сколько можно взагалі? Дай мне хоть слово сказать. У меня такое чувство, что я реально втрачаю рубрику «Мисс Підйом». Пропоную тобі змагання. Дві дівчини з тебе, дві з мене. Хто перемагає, того і всі телефони. Особисто мені здається, що дівчина завжди має розуміти чоловіка. Кого ви знаєте з українських футболістів? Андрія Шевченка. Він вже не грає. А якщо хлопець знаходиться в офсайді, це що означає? Наверное, он не играет. Красавица, иди, я тебе горы покажу. Что у тебя в сумочке лежит? Уах, уах, ты смотри, как сладкое ты любишь, боже. Какие у вас есть таланты? Детей даже красивых народжує. Если кому-то треба діти, звертайтеся, народжує отакие. Перестань, нет. Уах, зачем тебе домкрат, плоскогубцы, болгарка? Вообще, а там человек какой-то, ребят, засасывает вообще. Программа «Підйом», рубрика «Міс Підйом». Я не буду сниматься, вы не поняли? Кстати, а ты спортом увлекаешься? Футболом, футбол играем. Да ты что? Да. Как у тебя с прессом вообще? Могу показать. А ну покажи. Бог, вах, вах! Говорят, надо пробовать на зуб. Если твердый, значит настоящий. На губу. Какие у вас есть таланты? Співаю. О, бачите, що ви співаєте? Я шалений вогонь. Зачем жінки інтелект? А то масійські маленькі. І я знаю, що будеш, і будеш ти мій. Представь, що ти пасла где-то далеко, високо в горах стаю моїх овець і случайно розпустила всіх. От я прихожу домой, говорю, ти що моїх овець розпустила? Як ти звинятися будеш? Я тебе борща сварю. То я тебе зарезав би вже давно. Який борщ, мені шашлик треба. А я, к сожалению, опаздую. Вам придется найти кого-то другого. Что мне сделать, чтобы ты меня простил? Я потом спать буду после 12. Давай здесь, при всех. Есть. Слушай, у тебя там вообще просто изобилие. Часы продаешь, что ли? Эх, а в Сочи-то уже персик цветет. Жорик насолодився тактильно, я ж, на жаль, тільки вербально. Чиї дівчата вам більше до смаку, заходьте на сторінку «Підйома» на Фейсбуці і голосуйте. Це була рубрика «Міс Підйом». До зустрічі!